Так, добрий ранок, вже добрий день. Йдемо сьогодні на Обавський камінь, будемо ночувати в лісі, взимку, в наметі, при мінус 6, мінус 8. Будемо бачити, яка погода. Стартуємо з села Синяк і йдемо з хлопцями ночувати в горах взимку. Для декого це буде дебют, перший раз будуть спати на снігу, дехто другий раз, але буде цікаво. Маршрут стандартний, старт з санаторія Синяк, Обавський камінь, ночівля, поснідаємо, повечеряємо, будемо відпочивати. USB. Костік, це тобі. Що, ні, я палатку не несу. Несеш. Стартуємо. Незмінна команда, Рома, Костя і я. Йдемо в гори, відкриваємо сезон ночівель в горах, взимку. Січень, морозець, сніжок. Хлопці максимально утеплились. Спальники, рюкзаки. Рома взагалі набрав з собою речей дуже багато. Рома на Северний полюс іде. Йде на північний полюс, да. Юний друг з нами хоче йти, ми його відганяємо. Поки що тут рядом цивілізація, хай йде. На старті маршрута стежка протоптана, це не може не радувати, тому поки рухаємось. Хлопці дивляться маршрут, чи правильно йдемо. За роки дружби вони ще не вірять мені, тому перевіряють по навігатору. Довіряй, но провіряй. Довіряй, но провіряй. Стежка протоптана, значить люди ходили на Обавський камінь. Вершина досить популярна, оскільки зручно підніматися з санаторія. І відпочиваючи, інші туристи активно ходять на Обавський камінь з санаторія Синяк. Тому стежка протоптана. Ми також рухаємося. Наш вірний товариш набирається сил за допомогою сніга. Перший привал, хлопці хочуть трошки чаю попити. П'ємо чай і рухаємось далі. Надьом, друже, зробили зупиночку, випили чайок і йдемо далі. Ромашка, доганяй. Бачимо замерзнуту ялинку. Це нам говорить про те, що у високогір'ях Карпат температура нижча, більше опадів, холодніше. Відповідно, така погода нас чекає сьогодні вночі. Але хлопці готові, тому рухаємось. Так, макросйомка по цих капельках вологи. Можете побачити, який у нас маршрут. Вони показують, що хлопці активно потіють, відповідно, активно рухаємось вверх, набираємо висоту. Рюкзачки не дуже важкі, але об'ємні, оскільки йдемо всього на 2 дня. Одна ночівля. Але краса, в лісі краса, взимку гарно, хлопцям тепло. От що є любов. Гори – це любов. Справжня зимова казка в лісі. Піднімаємось вище, вже висота порядка 700 метрів над рівнем моря. Снігу порядка 30 см, на вершині може бути цілих 50, але тим цікаво і тим гарно. Ночівля в горах, в наметі, вночі обіцяють сильний морозець, тому буде цікаво. Починається крутий підйомчик, Рома штурмує, а ми за ним також рухаємось. Ей, а ти чого без шапки? Я після того випадку шапку не ношу. Після якого випадку? Коли ти кликав гори, а я не почув. Зимова пора в лісі. Піднімаємось вздовж старих буків. Туди крутий підйомчик. Зараз трошки траверсуємо схил гори і зайдемо в старий ліс. Собачка ще з нами, хоча ми її і відганяємо. Зимова казка продовжується, а ми продовжуємо рухатись на вершину. Такі от ялинки в снігу. Дивіться, яке синє небо. Піднімаємось вище. Напевно, вийдемо на вершину і всі хмари будуть нижче нас. Буде чудова картинка, а поки рухаємось. Дивіться, як сонечко освіщає дерево. На фоні синього неба взагалі чудова картинка. Піднімаємось вище хмар. Хмари залишились десь там внизу. Ну а зараз вийдемо на вершину Обавського каменя, то покажу вам картинку. Насправді
чудова пора. Взимку в горах. Сьогодні пощастило з погодою. Ясне небо, тому вночі очікуємо морозець. Зайшли в старий ліс, буковий ліс. Зараз залишилось 850 метрів до вершини. По дорозі пройдемо біля джерела з водою, наберемо водичку і йдемо наверх. Будемо розкладати намет, готувати табір, обідати. Можливо, побачимось з друзями, з іншими туристами, оскільки вершина насправді популярна. Тому вже недалеко, вершина близько, а ми в старому буковому лісі. Ромові настільки тепло, що він роздягнувся. Бачимо, зробив вентиляцію. Оскільки взимку активно рухаємось, рюкзак важкий, тому вентиляція. Вирішили з хлопцями трошки скоротити. Йдемо напряму на вершину. Вершина вже близько, оскільки хочемо зробити чудові кадри. Ось там, де цей скельний виступ, насправді це вершина гори. Наш маршрут пролягав так траверсом туди правіше, а ми вирішили напряму йти вверх. Майже вершина. На горизонті гора Пікуй, вододільний хребет. Дивіться, як гарно. І жодної хмаринки. Сьогодні нас чекає зоряна, яскрава, морозна ніч. Ну а це Боржавський хребет і гора Стой, найвища вершина. А це наш Роман лізе на вершину Обавського каменя. Ну і вершина гори Обавський камінь, 979 метрів. Ось така чудова альтанка. Десь тут на цій галявинці поставимо намет, підготуємо діляночку із чудовою панорамою. Дивіться, яка краса. Боржава на горизонті. До речі, відніється повністю з гори Стой і аж до гори Кук. Трошки далі на горизонті за Куком навіть можна побачити гору Стримба і полонину Красну з горою Топаз. Сьогодні видимість ідеальна, видно дуже далеко, насправді чудово. А ось тут видно Гостру з лівої сторони і Пікуй прямо перед нами. Долина річки Синявка, прямо перед нами гора Дунавка. Ну і Боржава на фоні неба. Ми вище хмар 979 метрів над рівнем моря, Обавський камінь. Зараз будемо розкладати табір, підготовити діляночку. Взимку насправді треба трошки більше попрацювати над табором, ніж влітку. Треба розчистити сніг. Якщо є вітер, зробити захисну стінку сніга, подивитись зверху, щоб нічого не падало, гілки і так далі. Тому зараз займемось цим. Поки насолоджуємось краєвидами, насправді дуже далеко видно і чудова погода. Піднімайтесь з гори, чим вище, тим краще, але подорожуйте безпечно. Йдемо в альтанку, розберемо речі, будемо готувати діляночку для ночівлі. А десь там, за обрієм, сідає сонце. Рома готує штатив, хочемо зробити загальне фото, оскільки нас троє, то нема кому сфотографувати. Собака ще не вміє користуватися айфоном, тому штатив у нас наш намет, поки він не розкладений. Хлопці фотографуються, ось так роблять чудові знімки в горах, які ви потім всі коментуєте, ставите вподобайки. Наш друг змучився. Важливий елемент зимового спорядження, така от лавинна лопата. В першу чергу вона дуже легка. Вона зручна, вона розкладається, вона мобільна. І зараз з неї ми будемо, за допомогою цієї лопати, будемо складати собі діляночку, робити для нашого табору. Розчищаємо діляночку, щоб була ідеально рівна для нашого намету. Картоплю садити не будемо. Без цієї лопати взимку було б важко насправді. Естафету взяв Ромчик. Працює з лопатою енергійно. О! Доброго дня, Друзі прийшли. шановні туристи. Мега-регатур. Хлопці розкладають намет.
Ось так виглядає наш намет. Поки що тільки внутрішній шар поставили. З такою панорамою. Десь там за горою стой. Буде сонечко вранці сходити. Відповідно, будемо бачити хорошу картинку. Ну а поки йдемо обідати. Пізній обід, рання вечеря. Тут в Альтанці. Класичний обід туриста, яєчка, джерело білка. Костя, вправні руки, дуже швиденько чистять. Не один десяток яєць перечистили ці руки в горах. Трошки годуємо домашніх улюбленців. Він учасник команди. Відповідно, також йому треба сили. Дивіться, який чудовий захід сонця. А хлопці будуть йти за водою. Недалеко тут в лісі, метрів 200 є джерело з водою. Будьте здорові. Хлопці пішли за водою. Ось так виглядає захід сонця на горі Обавський камінь. Десь там за цими деревами сідає сонечко. Перші зірочки, до речі, вже зійшли. Ось тут можна побачити першу зірку в сузір'ї Оріона. Хлопці йдуть з водою. Собачка ще з нами. 6 годинка вечора. Мороз починає показувати, хто господар взимку в лісі. За водою я більше не йду. Йо-йо. Дуже зоряна ніч. Насправді камера не передає всієї краси, яка нас оточує. Але гора Обавський камінь. Хорошу погоду взимку, морозну погоду. Зараз вже -6. Дуже і дуже панорамна. Вже в наметі повечеряли, відпочили. Зараз будемо лягати. Поки що дуже тепло. Навіть сушить. Так, 23 годинка. Лягаємо спати. Хлопці закутались, спальники. Рома надів шапку, ушанку. Рома як танкіст. Будемо спати. Спальні місця є. Каремати є. Спальники є, подушки є. Всі готуються відпочивати. І, до речі, ми постелили на вулиці собачки, щоб їй не було холодно спати на снігу. Собачка з нами також спить. Отак от. Рядом. Так, Костя, що ви очікуєте від ночівлі взимку в наметі? Ой. Ну, я очікую реально не замерзнути. Тобто на вулиці -6, до ранку, ну, по прогнозам передає -9. А у нас палатка, ну як вам сказати, не зимня. Ну от просто тканева. Ну, надіюся реально не замерзнути. Так, лягаємо спати. Наш друг Міша пішов додому. Вранці сказав, що прийде до нас з кавою, буде з нами разом снідати тут на Обавському камені. Ну а ми на позитивній ноті закінчуємо цей день, лягаємо спати. На вулиці морозець, в палаці добре. Всім добраніч, вранці побачимось. Доброго ранку. Гора Обавський камінь. Зустрічаємо схід сонця. 7:30 ранку. Дивіться, яка краса. Світить сонечко з однієї сторони сходить, а з іншої ще можна побачити місяць. Будемо прокидатись, будемо снідати і в дорогу. Ще раз доброго ранку всім. Гарячий чайок вранці дуже добре зігріває. Виспались, було добре насправді, було тепло. Дехто навіть не використовував 2 спальника. До речі, такий лайфхак, якщо дуже холодно вночі, а у вас спальник літній, беріть 2 спальника, один в одний і відповідно буде тепло. Було тепло, вночі був морозець десь градусів 8-9 точно, але нам було комфортно. Ми задоволені, зараз будемо снідати і рухатись далі. Смачний гарячий чай на вершині гори Обавського каменя. Ще раз дивіться, яка краса. От ми вранці проснулись і така краса нас оточує.
Боржава, в долині річки Синявка ще туман. Але сонечко, бачимо, піднімається і піднімається. Краса. Ось так виглядає наш табір. Намет, де ми спали вночі, альтанка, де вечеряли і зараз будемо снідати. Знову ж таки вже прийшов до нас наш друг Михайло з сусіднього села. Вранці швиденько приїхав, піднявся на Обавський камінь, приніс нам каву, а ми йдемо готувати сніданок. Сьогодні у нас меню макарони по-флотськи. М'ясо, яловичина і макарони. Сніданок з такою панорамою на Карпатський ліс, з гори Обавський камінь. Готуємо їсти, нагадую, меню макарони по-флотськи в нас. І от можете побачити, макарони по-флотськи, форма відповідна, ракушки, морська форма. Карпати – це колишнє морське дно, частина Карпатського моря, древній океан Тетіс. Відповідно, ракушки будемо сьогодні їсти. Якщо ночувати на Обавському камені взимку, то можна побачити таких чоловічків. Снігову людину ми побачили? Приблизно так виглядає на Обавському камені. Бажано її не трогати. Іди. Ромчик прийняв естафету. Це наш су-шеф. Саме він складає меню, калорійні сіжі визначає. Робить закупки. Ось така краса получилася в нас. Хлопці їдять, смакують на Обавському камені. Макарони по-флотськи. Потрошки розбираємо наш табір. Будемо складувати намет. Поснідали і рухаємось вниз. Був намет і нема намета. Хлопці вже зібрали. Дивіться, зараз побачимо, в кого як працює коврик, де як розтопилось під кожним. В принципі, одинаково всіх працює. Тобто наші коврики справили з завданням і ми своє тепло з землі не передали. Була хороша ізоляція. З іншої сторони вершини Обавського каменю такий от столик. Знаходиться біля берези. На березі, до речі, є точка порятунку. Це якщо ви заблукали, телефонуєте рятувальникам, говорите ви біля точки СВ-007, відповідно рятувальники знають, де вас шукати. Ще раз вам показую цю красу, скільки збираємо речі і будемо рухатись донизу. Ось там внизу село Синяк, де знаходиться одноіменний санаторій. Не знаю, чи камера передається, але морозець градусів 7-8 зараз і сильно блистить сніжок на сонці. Хлопці рухаються, хочемо зробити зальне фото. Ой, добрий ранок. Ну, що я можу сказати за нашу ночівлю? Все було дуже класно, сподобалось. На диво було дуже тепло, тобто ми навіть не відчули, що ми спали зимою при мінус 8 на вулиці. Рекомендую, ходіть з Мегарега у зимні походи. Дивіться, яке гарне синє небо. Хлопці на поготові, стартуємо, йдемо вниз. Так, нічого не забули. Йдемо. Рома, не падай! Тут майже біля вершини Обавського каменя є такий от хрест. Можливо, хтось знає, що тут пов'язано. Якщо знаєте, то обов'язково напишіть в коментарях. Маленький хрест, приблизно 70 см висоту. Ось така чудова подорож у нас вийшла. Спускаємося донизу, в село Синяк. Годинка ходу активного і ми внизу біля нашого авто. Під вершиною Обавського каменя є таке ось джерело з водою.
Вчора тут хлопці були набрати водичку. Такий будиночок маленький з чистою джерельною водою. Ось цей скельний виступ, це власне є Обавський камінь, вершина згаслого вулкана. А ми маркованим маршрутом спускаємось донизу. Заходимо з старого лісу в молодий. Буквально 2,5 кілометри і ми на фініші. Титани! Традиційне купання! Ми точно красавці. Задоволені і щасливі після купання. А ми вже спустились в санаторій Синяк. До речі, спустились в санаторій Синяк і уявіть собі, кого ми побачили. Наш дружок, який вчора з нами був, але вночі вирішив спуститись додому. Ось наш друг, товариш, якого ми хотіли відігріти, нагодували, але він вирішив вночі прийти сюди. Все добре, тваринка жива, здорова, вдома, в санаторії Синяк. Ну і фініш, спустились до нашого автомобіля, зараз їдемо додому. Гарний вийшов у нас вікенд, 2 дні в горах, 1 ночівля на висоті порядка 1000 метрів, взимку при мінусовій температурі. Ходіть в гори, будьте здорові і бережіть себе.